знаєте, ви... Так. Я от згадую, в нас були багато на кривосуддя, багато реакцій суспільства. Ми пам'ятаємо і по Стерненку, і по Ріфмастеру, пам'ятаєте, повну Банкову і так далі. Просто хочеться зрозуміти, ви як уявляєте собі до суду, до реального суду, коли будуть слухати там сторону обвинувачення, захист, свідків, до суду дійдуть ті справи, наприклад, Федини Звіробій, але так, щоб очна ставка з верховним постраждавшим. До суду дійде середній палець Лєруса. Оце все буде доведено до суду, як справді, як і ці справи, про які ми сьогодні говоримо. Чи це буде тягнути Муму до другого терміну? Якщо є потерпілий від середнього пальцю Лєруса або від погроз через інтернет Педини Звіробій, то безперечно цей свідок має прийти на очну ставку з тими, кого він звинуватить. А якщо він не може піти, то відповідно ми, слухайте, ми можемо скільки завгодно жартувати, але ось таких дрібних справ і дріб'язкової помсти починалися бажання закрутити гайки опозиції і запровадити інститут політичних репресій системи. Але Зеленському це не вдається. Я думаю, якщо говорити про справу Порошенка, то швидше він змінить кілька ще генеральних прокурорів, які при наявності мінімальної юридичної освіти розуміють, що себе підставляти вони не будуть. І тому краще підуть у відставку, ніж будуть підписувати реальні звинувачення лідера опозиції. Ніж дійде до реального справ, не буде. Я хотів сказати, не знаю, чи ви обговорювали, на жаль, включився в ефір тільки зараз, але мене більше хвилює не тільки внутрішня колотнеча. У цій колотнечі Зеленський програє, очевидно, це видно з рейтингів, які його падають, а рейтинги опозиції піднімаються, з міжнародної підтримки опозиції. Мене більше хвилює зовнішні виклики. Сьогодні Зеленський примудрився посваритися з нашими головними міжнародними партнерами, американцями. Ви знаєте, що Зеленський дискутував з Байденом про ступінь загрози Україні. Це просто театр абсурду. Так, коли дві сторони заперечуються тепер. Але більше того, уже сенатори американські говорять про неадекватність нашого президента. І ви знаєте, що в інтерв'ю CNN сенатор Мерфі сказав про те, що Зеленський більше зацікавлений сваритися в Твіттері, аніж захищати свою країну. Так, при такому керівництві, я вважаю, що ми маємо об'єднуватися зараз уже не в кейсах Порошенка, тому що вони не мають перспективи, а у тому кейсі, щоб вимагати від Зеленського відставки. На жаль, він не запровадив того, що обіцяв, закону про імпічмент президенту. Ми не можемо цього реально стимулювати, але принаймні вулиця має тиснути зараз Зеленського, аби він готувався до відставки. Тому що іншого чекати від Зеленського, ніж просто капітуляції або розсваритися з усіма нашими міжнародними партнерами, які дають реальну підтримку, ми не можемо.